Мінімум гаджетів та чисті від провокативної інформації соцмережі. Необхідний мінімум, рекомендований правозахисниками для перетину адмінкордону України з окупованим Кримом. Якщо ви раптом зібралися відвідати півострів або виїхати з нього на материк і не хочете провести кілька годин у компанії ФСБ, наші журналісти розкажуть практичні поради. Аліє – корінна кримчанка, та з анексією півострова вона вирішила, що не залишиться в Криму. Зараз живе та працює на материку, однак постійно відвідує рідних, які залишилися по той бік адмінкордону. Зізнається, щоразу його перетин – суцільний стрес. Тож, аби не привернути до себе зайвої уваги, ФСБ наступного разу на спілкування з нами погоджується зі спини. Особливо після одного випадку. Допрашивали меня 4 человека, одну и ту же информацию. Все время, наверное, ждали, что я где-то ошибусь или, может быть, где-то дам не те показания. В общем, и это все происходило 2 часа. Питали про все, де живе, де працює, куди їде, навіть що їсть не забули спитати. Каже, відповідала машинально і єдине, за що переживала найбільше, аби не дійшло до перевірки телефону. Я сглупила, на самом деле, мне просто не нужно было брать свой телефон. Просто взять какую-то старую модель. Когда я ждала, я понимала, что сейчас будет допрос, и понимала, что они возьмут мой телефон, поэтому я успела, не глядя в экран, удалить несколько программ. Facebook, там Viber, WhatsApp. До рук окупантів Аліє віддала майже чистий телефон. Єдине, що не встигла видалити – приватні фотографії. На щастя, окупанти не побачили в них нічого забороненого. Та правозахисники стверджують, дівчині просто повезло. Адже не встигне вона видалити програми, там обов'язково знайшлося б щось, за що могли б не просто затримати. Якщо у вас немає потреби вести з собою якусь техніку, на якій зберігається ваша особиста інформація, наприклад, контакти людей, фотографії і таке інше, то краще взяти простий телефон, кнопочний ідеально, і їхати з ним. Якщо все ж таки така потреба існує, брати з собою смартфон або ноутбук, треба подбати про те, щоб ви вийшли заздалегідь зі всіх своїх акаунтів у соціальних мережах. Подібна необачність може бути ризиком не тільки для власника гаджету, а й для інших, стверджує юрист Ольга Куришко. Это и безопасность человека, и безопасность тех людей, с которыми он связан. Потому что, в случае, если обнаружат какую-то связь с какой-то группой проукраинской, то потом начнутся какие-то расследования касательно этих людей. У спілкуванні з ФСБівцями краще уникнути гумору. На питання відповідати коротко і по суті. По завершенню паспортного контролю правозахисники радять перевірити власні документи. После того, как российские погранцы возвращают паспорта, если, например, едут по украинскому национальному паспорту или по заграничному паспорту, необходимо просматривать, не поставили ли они какие-то отметки. Потому что бывает часто, когда люди говорят о том, что в украинские паспорта ставят какие-то небольшие отметки, значение которых понятно только самим пограничникам. С какой целью они это делают, что будет дальше, непонятно, но нужно просматривать. Якщо таки є, паспорт краще поміняти у найкоротші строки. Та найголовніше, що варто зробити ще до перетину кордону – це повідомити рідних про намір переходити його. Адже повністю застрахуватися від свавілля окупантів неможливо. Ви повинні розуміти, що це не ви вирішуєте. Это решают ФСБшники, решают вот те бандиты, которые называют себя пограничниками и таможенниками. Поэтому езжайте смело, только, конечно же, предупреждайте родственников, дайте знать нам, что вы выезжаете, и чтобы у вас были все наши телефоны. Понимаете? Для того, чтобы мы успели информационно, публично заявить о том, фактически насилии, военных преступлениях, которые совершаются военной оккупационной властью в момент, когда вы переходите административную границу. Юристи нагадують, за російськими законами перевірка не може тривати більше 3 годин, а будь-який обшук приватних речей при затриманні, у тому числі і перевірка техніки, здійснюється під протокол за присутності понятих. Валерій Бакус, Асан Емінов, Заман, АТР.